Ворожі обстріли на фронті не припиняються. В Україні почався призов резервістів. Лукашенко натякає на нові спільні навчання з росіянами. США у відповідь посилюють східний фланг НАТО. Фінансовий удар. Сполучені Штати наклали санкції на 5 провідних російських банків. Це на годинниках, це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. В ці хвилини триває засідання Ради нацбезпеки і оборони України. За деякими даними, на порядку денному питання про запровадження надзвичайного стану. Йдеться насамперед про територію Донеччини та Луганщини, імовірно, Київської, Харківської та Херсонської областей. Детальніше про це дізнаєтесь у вечірньому випуску новин. Верховна Рада звернулася до РНБО з пропозицією запровадити санкції проти депутатів Державної Думи РФ. Постанову підтримали 322 нардепи, зокрема, обмеження стосуватимуться тих парламентаріїв, хто попросив Путіна визнати самопроголошені ЛДНР. Крім того, сьогодні депутати планують виділити додаткові кошти з держбюджету на потреби оборони, 14 мільярдів на Збройні Сили, 6 на прикордонники. Кошти, передусім, підуть на збільшення зарплат для військових. В Україні почався призов резервістів. Максимальний термін служби – 1 рік. Про це повідомили в командуванні сухопутних військ ЗСУ. Армійці оперативного резерву першої черги будуть направлені до тих частин, де вони перебували під час попередньої служби. Указ про призов резервістів напередодні підписав Володимир Зеленський. Президент пояснив своє рішення посиленням загрози з боку Росії і необхідністю підготувати військо до можливих змін в оперативній обстановці. Глава держави наголосив, що про загальну мобілізацію наразі не йдеться. Немає потреби у загальній мобілізації. Нам необхідно оперативно доукомплектувати українську армію та інші військові формування. Мною, як Верховним Головнокомандуючим Збройних Сил України, видано указ про призов резервістів в особливий період. Я підкреслюю, йдеться виключно про громадян, зарахованих до оперативного резерву. На фронті станом на 11-ту годину з боку збройних формувань Російської Федерації зафіксовано 25 обстрілів. Противник вів вогонь з градів, танків, артилерійських систем та мінометів різних калібрів. Під обстріли потрапили наші позиції поблизу Маріуполя, Широкіно, Гнутово, Красногорівки, Гранітного. На Луганщині окупанти накрили реактивними снарядами щонайменше 3 населені пункти, серед них Кримське, Щастя і Муратове. Частково залпи поцілили у зону житлової забудови, в глибокому тилу наших позицій. У Муратовому снаряд зруйнував і підпалив один будинок. Минулося без жертв, але дехто з місцевих жителів уже вимушено покинув свої домівки і шукає прихистку подалі від лінії фронту. Постраждалих немає. Хазяїна дому теж не було. Тут із слів заявника було написано те, що якби сюди прилетів снаряд і попав у кришу цього будинку. Загалом за останні 6 діб у Донецькій та Луганській областях зафіксовано 206 обстрілів цивільних об'єктів, зруйновано повністю 2 житлові будинки. Минулої доби ворог здійснив 96 вогневих атак, загинув один армієць, 6 поранені. Унаслідок обстрілу міста Щастя зайнялися 2 трансформатори та ТЕС. Обласна влада розглядає можливість евакуації населення. У місті вже 3-ю добу не працює пункт пропуску транспорту та пішого переходу. На передовій побував наш кореспондент Станіслав Кухарчук. Так, після обстрілів горить Луганська ТЕС у Щасті. Саме місто під щільним артилерійським вогнем окупантів. Вони б'ють не тільки по позиціях, а й по населених пунктах. Вже боюсь, всього на світі, вже не знаю, що робити. Ну, хавалилась я в туаліт. Стояла в туаліті, напугалася. Передовсім ворог зосередив вогонь на тилах наших оборонців. Палає вся лінія фронту від Маріуполя до Станиці Луганської. Ворожа артилерія працює навіть у день. Хаотичним обстрілом уже на Донеччині. По обіді зустріли на передовій групу журналістів американського каналу CBS. Техніка пішла. Хто? Обстріли вже тиждень не припиняються ні вдень, ні вночі. На цих позиціях поблизу окупованого Дебальцево на землі майже не залишилося живого місця. За кілька днів бійці нарахували більше сотні прильотів. Це їхні хвостовики,
за собою цяти. Це підривник. Черкащанин Роман на передовій більше року. Звістку про визнання Російською Федерацією так званих ЛДНР хлопець прийняв доволі спокійно. Каже, це не наближає війни, бо тут, на українському Донбасі, вона триває вже 8 років. У нас тут уже 8 років таке відчуття, що 8 років війна. 8 років вона не припинялася, вона продовжується. Гинуть люди. Буде дуже добре, якщо вони вийдуть на відкриту місцевість. Це нам буде на руку, хай виїжджають. Наші військові зараз у повній бойовій готовності. І здавати хоча б клаптик української землі ворогові не збираються. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер», Донеччина. Нові супутникові знімки, які свідчать про скупчення російських військ довкола України, оприлюднила американська компанія Maxar Technologies. На півдні Білорусі біля українського кордону з'явилися десятки військових наметів та автівок, а до гарнізону на заході РФ неподалік України додали польовий шпиталь. Окрім того, супутники зафіксували біля українських рубежів транспортери важкої техніки для танків і артилерії, а також виявили нові позиції базування російських вояків. Росія та Білорусь готові провести нові військові маневри. З такою заявою виступив самопроголошений президент сусідньої держави Лукашенко. За його словами, Мінськ і Москва і надалі посилюватимуть свою співпрацю. Через це, за словами Лукашенка, новий вишкіл можливий. Нагадаю, за останні півроку ці країни двічі провели спільні армійські навчання. США своєю чергою посилюють східний фланг НАТО. До кількох оперативних пунктів доправлять винищувачі F-35. До Польщі 12 гелікоптерів «Апач», а до країн Балтії 20 таких гвинтокрилів. Окрім того, до Латвії, Литви і Естонії перекидають близько 800 американських піхотинців. Це відповідь Вашингтона на відмову Росії вивести свої війська з Білорусі. Сьогодні з візитом у Києві президенти Польщі та Литви Анджей Дуда та Гітанас Наусада зустрінуться з Володимиром Зеленським. Переговори відбудуться у Маріїнському палаці. За інформацією Офісу президента, по обіді лідери країн дадуть спільну прес-конференцію для ЗМІ. Визнання так званої незалежності тимчасово окупованих територій суперечить принципам статуту ООН. Про це заявив генеральний секретар організації Антоніо Гутереш. За його словами, світові потрібна деескалація. Отож, країни мають повернутися за стіл переговорів. Інакше нинішня криза буде, цитую, жахливою, згубною і для України, і для Росії. Мене також турбує спотворення концепції миротворчості. Я пишаюся досягненнями миротворчих операцій ООН, в яких блакитні шоломи пожертвували своїм життям, щоб захистити мирне населення. Та коли війська однієї країни входять на територію іншої країни без її згоди, вони не є миротворцями. Питання тимчасово окупованих територій на порядку денному 76-ї сесії Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Засідання відбудеться сьогодні в Нью-Йорку. Україну представлятиме міністр закордонних справ. Виступ Дмитра Кулеби запланований на 17-ту годину за київським часом. Напередодні очільник вітчизняного зовнішньополітичного відомства зустрівся з президентом США Джо Байденом. Говорили про посилення санкцій проти РФ. З держсекретарем Ентоні Блінкеном та міністром оборони Ллойдом Остіном зосередилися на питанні військової допомоги Україні. Українцям порадили не їхати зараз до Росії, а тим, хто вже перебуває на території Федерації, негайно повернутися. Таке повідомлення оприлюднили на сайті МЗС України. Зокрема, йдеться, що через посилення російської агресії можливості надання консульської допомоги в РФ можуть бути істотно обмежені. А нехтування цими рекомендаціями значно ускладнить забезпечення належного захисту громадян України у Росії. Сполучені Штати наклали санкції на 5 провідних російських банків. Серед них Внешэкономбанк, що входить до переліку найбільших фінустанов РФ, а також Промсвязьбанк, через який фінансується російська армія. США також заборонили працювати з російським державним боргом, тобто Москва більше не зможе залучати гроші на західних ринках цінних паперів для фінансування держбюджету. А ще Вашингтон заблокував все майно та фінансові активи 3 російських олігархів. Це син очільника російського ФСБ Денис Бортников, виконавчий директор Промсвязьбанку Петро Фратков і Володимир Кирієнко, який курує напрямок внутрішньої політики в РФ.
Вони ділять корупційні здобутки політики Кремля, отож мають поділяти і санкційний біль. Росія заплатить ще вищу ціну, якщо продовжить свою агресію. Хто такий заради Бога Володимир Путін, щоб вирішувати, де проголошувати нові незалежні держави у світі на території сусідніх держав? Це кричуще порушення міжнародного права. 351 ім'я членів Російської Держдуми, також 27 осіб і об'єднань вніс Європейський Союз до санкційного переліку. Усі вони, цитую, відіграли роль у підриві територіальної цілісності України. Новий пакет обмежень проти РФ міністр закордонних справ країн ЄС погодили на позачерговій зустрічі. Окремий пакет обмежень підготувала і Великобританія. Там персональні санкції проти наближених до Путіна олігархів, а також 5 банків. До того ж, у Лондоні готують законопроєкт, який не дасть російським компаніям залучати кошти в фунтах або доларах на ринках Британії. До санкційного тиску доєдналися і Японія та Канада. Токіо блокуватиме активи декого з росіян, а Отава заборонила канадцям фінансові операції з так званими ЛДНР – з суверенним боргом Росії, а також співпрацю з двома банками РФ. Анонсований напередодні американсько-російський саміт на рівні президентів Байдена і Путіна скасували. Про це заявили у Білому домі. Адже головною умовою проведення зустрічі було не вторгнення Росії на територію України, Путін цього не виконав. Завтра, 24 лютого, планувалася зустріч Держсекретаря США Ентоні Блінкена з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Вони мали узгодити порядок денний саміту, але тепер їм немає про що говорити, тож Блінкен розмову з Лавровим теж викреслив зі своїх планів. Ми бачимо, що вторгнення починається, і Росія чітко заявила про свою повну відмову від дипломатії. Тому немає сенсу проводити цю зустріч зараз. Я проконсультувався з нашими союзниками і партнерами. Всі з цим погоджуються. Отож, я надіслав міністру закордонних справ Лаврову листа, в якому про це повідомив. Німеччина зупиняє процес сертифікації газогону «Північний потік-2». Про таке рішення повідомив канцлер країни і дав відповідне доручення Міністерства економіки. Більше про сенсаційну заяву Олафа Шольца та її наслідки. Тетяна Логунова. Тема «Північного потоку-2» наче й не стояла на порядку денному німецького уряду. Так, запровадити санкції проти газогону закликали, але окремі політики. Ситуація кардинально змінилася, коли із заявою виступив канцлер країни. Олаф Шольц повідомив, Німеччина зупиняє сертифікацію «Північного потоку-2» на невизначений термін. Я попросив Міністерство економіки відкликати у Федерального мережевого агентства звіт доповідь щодо гарантування енергобезпеки. Це звучить як технічний момент, проте це необхідний крок для того, щоб тепер не могла відбутися сертифікація газогону, а без неї «Північний потік-2» не може бути запущено. Причина визнання Росією так званих ЛНР і ДНР. Не робити цього Шольц особисто просив Путіна у телефонній розмові. Рішення російського президента – це серйозне порушення норм міжнародного права. Він переступив не тільки мінські домовленості, які сам і підписав, а ще й основні принципи, закріплені у статуті ООН про мирне співіснування народів. Як довго триватиме сертифікаційна пауза, наразі сказати складно. Це можуть бути місяці або роки. Не виключено навіть, що повністю добудований газогін не запрацює ніколи. Адже у своїй промові Шольц дав зрозуміти, віднині Німеччина ще активніше шукатиме альтернативних шляхів енергозабезпечення. Подібні настрої панують і в інших країнах ЄС про необхідність подолати залежність від російського газу. Кілька днів тому у Мюнхені говорила і очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Вторгнення в Україну вже почалося, про це заявив британський уряд на чолі з прем'єром Борисом Джонсоном. Сполучене Королівство оголосило нові санкції проти Росії. До наявного чорного списку додають ще 3 соратників Путіна, а також 5 російських банків. Із подробицями з Лондона Світлана Чернецька. 6 ранку в британській столиці. На Даунінг-стріт 10 збираються високопосадовці на екстрене засідання Кобра. Такі зустрічі скликають лише у разі надзвичайних ситуацій. Доки прем'єр радиться з міністрами, представник уряду в прямому ефірі називає останні події вторгненням в Україну.
Із дій президента Путіна очевидно, що він вибрав конфронтацію, а не діалог. Ми прокидаємося в дуже темні часи, і ми знаємо, що це справжня перевірка, зокрема для Західної Європи, щоб ми згуртувалися, працювали разом, бо ми пам'ятаємо, що стається, коли агресії залишаються непокараними. Нові санкції проти Росії прем'єр оголосив на засіданні парламенту. Обмеженнями покарали трьох російських бізнесменів із близького оточення Путіна – Геннадія Тимченка, братів Бориса, Ігоря Ротенбергів. Вони поповнили список із 180 людей, яким заборонили в'їзд до Великої Британії та заморозили активи після анексії Криму. Санкції запровадили й проти 5 банків, тобто тепер у чорному переліку 53 російські організації. Більше людей та установ лише у санкційних списках проти Сирії та терористичних організацій Аль-Каїди та ІДІЛу. Парламент може не сумніватися, що розміщення цих сил на суверенній території України є поновленим вторгненням у цю країну. І заперечуючи легітимність України як держави і представляючи саме її існування як смертельну загрозу для Росії, Путін створює привід для повномасштабного наступу. Більшість депутатів розкритикували нові санкції, наполягають на жорсткішому підході. Вони закликають відключити Росію від фінансової системи SWIFT, заборонити фунтові транзакції та зупинити потік російських брудних грошей у Сполучене Королівство. Та прем'єр наполягає, що це лише перший пакет обмежень. Жорсткіші засоби впливу притримують, бо чекають подальшої ескалації. Лондон обіцяє й далі підтримувати українців та економіку країни, а також збільшить обсяги передачі летальної оборонної зброї. Саме завдяки допомозі британського уряду наша армія готова відбити наземну атаку. А зараз тривають консультації щодо посилення морських та повітряних сил. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Росія вирішила евакуювати персонал своїх посольств і консульств в Україні. І зроблять це найближчим часом. Про це повідомили в МЗС Федерації. Москва повторює в Україні грузинський сценарій 2008 року. Про це заявила президент Грузії Саломе Зурабішвілі. Тоді, внаслідок збройного протистояння, країна втратила частину своєї території і досі вважає її окупованою. Більше про історичні паралелі. Ірина Іванова. Майже ідентичні. Укази Путіна про визнання так званих ДНР і ЛНР відрізняються лише першим пунктом від тих документів, які 2008 року підписував тодішній президент Федерації Медведєв про визнання двох так званих республік у Грузії – Абхазії та Південної Осетії. Це порівняння в Радбезі ООН навів постійний представник України. Жодної творчості. Слово у слово – копіпаст. Копіювальний апарат у Кремлі працює дуже добре. Майже однакові і методи дестабілізації. Відколи розпався Радянський Союз, Москва регулярно провокує конфлікти або втручається у врегулювання територіальних суперечок. 1992 року підрозділи російської армії стали на бік самопроголошеної Придністровської республіки, коли Молдова намагалась повернути цю територію. Конфлікт не вирішений досі. Там і дотепер стоять війська Федерації, які теж можуть атакувати Україну. Водночас Москва допомагає Придністров'ю зброєю та грішми. Але суверенітету офіційно не визнає. Значно далі Москва пішла 2008 року в Грузії. Тоді спроба Грузії відновити лад на своїй території переросла в повноцінну війну з Росією. Москва почала так звану операцію з примушування до миру, а згодом визнала незалежність Південної Осетії та Абхазії. Грузія втратила контроль над п'ятою частиною своєї території. Ці самопроголошені республіки, окрім Росії, визнали Нікарагуа, Венесуела, Науру та Сирія, які зараз у випадку з ЛДНР. Про те, що Росія повторює в Україні сценарій 2008 року, заявили в Грузії. І президентка, і прем'єр разом з міністром закордонних справ висловили підтримку Києву і засудили дії Федерації. Ірина Іванова, телеканал «Інтер». За Україну та проти Путіна. Західними країнами прокотилася хвиля демонстрацій на підтримку України. У Торонто десятки людей виступали проти рішення російського президента визнати так звані ДНР та ЛНР. Закликали канадський уряд відповісти на це санкціями. У Берліні сотні людей зібралися біля будівлі посольства Росії, тримали у руках українські стяги і транспаранти з написами «Стоп Путін, стоп війна». А в Парижі на велелюдній акції французи з українцями виконали національний гімн. L'Ukraine aujourd'hui,
Україна сьогодні залишилася сама по собі проти російського хижака. Були союзники по НАТО, які 1994-го зобов'язалися захищати Україну, якщо вона відмовиться від ядерної зброї. Це саме те, що ми зробили. І сьогодні ми одні. Одні проти Росії з 2014 року. По всій Україні активно готуються до можливих загроз і надзвичайних ситуацій. Як правильно діяти, українців навчають рятувальники. На вишколах із цивільного захисту побували мої колеги з Івано-Франківська. Увага! Проводиться технічна перевірка системи оповіщення. Чергові обласного пункту управління цивільного захисту перевіряють систему оповіщення, зв'язуються зі своїми колегами в районах і містах. І так по кілька разів щодня, аби у разі загрози якнайшвидше попередити населення. Інформацію отримують зі столиці. Отримуємо по даній апаратурі сигнал і після цього доповідаємо керівництву управління області, а також приймаємо рішення по повідомленню райони і населення по даному сигналу. І хоча цій апаратурі майже 40 років, фахівці запевняють, працює вона бездоганно. Техніку постійно модернізовують, а головне, вона функціонуватиме, навіть якщо зникне інтернет і зв'язок. Не відключиться. І вона, вона всі сигнали, всі оповіщення вона зробить при будь-якій ситуації. Щоб сповістити населення, в області обладнані 30 сирен та гучномовців. Найбільше їх – Івано-Франківську. У разі небезпеки спочатку пролунає сирена, а далі – інформація. Громадяни, повітряна тривога, повітряна тривога, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Щоб люди точно знали, як діяти в разі надзвичайної ситуації, рятувальники в центрі Івано-Франківська організували навчання. Станіслав демонструє, як зібрати тривожну валізку. Це ось мій особистий рюкзак, яким чином я його укомплектував. От кожна людина повинна сама усвідомити, що їй потрібно. Звичайні індивідуальні засоби особистої гігієни, індивідуальна аптечка. Мінімальний запас їжі не можна брати в будь-якому випадку будь-яких речей, які якось зв'язані із військом. Навчали також, як надавати першу домедичну допомогу та поводитися із вибухонебезпечними предметами. Нам була цікава розповідь, і ми поняли, що це дуже сильно опасно. Такі навчання надзвичайники провели по всій області, щоб навчити якомога більше людей, як діяти та не панікувати під час надзвичайної ситуації. Жанна Дучак, Зноя Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Тривожний спокій – саме так можна охарактеризувати настрій українців в усіх містах. За 8 років війни люди навчилися давати раду емоціям. Про це вони казали нашим кореспондентам. Харків – східний форпост України. Звідси до російського кордону лише 40 кілометрів і жодної паніки. Певне відчуття страху за себе, за свою дитину, воно є. Однак ми живемо далі і сподіваємося на мирне врегулювання цього питання. І найкращий наочний доказ міцних нервів українців – це полиці магазинів. Ніхто не змітає продукти, зрештою, як і не планує тікати з міста. Тут це вийшло? Так. Це моє найулюбленіше місто. Так, да, це наша батьківщина мала. Так, да, нікуди. Я сподіваюся, що все буде гаразд. У Запоріжжі вокзали, аеропорт та підприємства працюють у звичайному режимі. Немає ажіотажу і на продовольчих ринках. Містяни кажуть, займаються своїми буденними справами та зберігають спокій. Це ринок у середмісті Запоріжжя. Товарів на прилавках удосталь. Продукти ми не купуємо, бо ми віримо у наші ЗСУ, наші Збройні Сили і тільки на них можна покластися. Немає паніки і на запорізькому литовищі. Всі авіакомпанії, які літають від нас, ні один рейс на сьогоднішній день не скасували. Дніпро до кордонів Донецької, Луганської областей якихось 200 кілометрів. Саме сюди привозять поранених військових. Тож люди тут добре розуміють, що таке війна. Тож і настрої зараз городян неоднозначні. Жодної паніки. Наша границя, звісно, страшна, але стараємося не думати. Страшно. У меня абсолютно нету паники. Все друзья и знакомые понимают, что это все политическая игра. А це Львів – місто, яке в інформаційному полі стало таким собі західним форпостом. Сюди приїжджають і посольства, і іноземці, і навіть українці. То що ж зараз у місті? У робочий день у центрі міста людно.
Я не думаю, що ми сильно щось змінимо, якщо буде далі паніка, люди будуть там збирати речі, там всі разом переїжджати в Львів чи там, я не знаю, за кордон виїжджати. Тут у Львові, як і в інших регіонах країни, люди прагнуть миру і розв'язання конфлікту дипломатичним шляхом. Утім, за потреби готові стати на захист своєї країни. Христина Жанко, Світлана Шакера, Олена Мендалюк, Інна Гогой, телеканал Інтер. І щойно стало відомо, РНБО ухвалила рішення запровадити надзвичайний стан по всій території України, крім Донеччини та Луганщини. Як пояснив секретар Радбазу Олексій Данілов, там вводити надзвичайний стан неможливо, згідно з особливостями законодавства, але там і так надзвичайні умови, оскільки йдуть бойові дії. Рішення РНБО має затвердити Верховна Рада. Як розвиватимуться події середи, розкажемо вам о 17:40. До зустрічі і гарного вам дня!